У Полтаві відкрили меморіальну дошку снайперу, старшому солдату ЗСУ Євгену Горіну. Її встановили на фасаді 24-ї загальноосвітньої школи, де навчався чоловік. Євген мій тут навчався з 1980 по 1990 роки. Більше ніж 12 років перед повномасштабною працював водієм великомонтажного автотранспорту. Після 24 лютого Євген повернувся в Україну з-за кордону, розповідає його дружина Зоя Горіна. Далекобійником був. От тільки 31 січня він перетнув кордон в Польщу, щоб працювати там зі своїм братом. І тут 24-го у нас трапилось повномасштабне вторгнення. Він хотів зразу, але ми його всі відмовляли, що не приїжджайте, може скоро закінчиться. 7 березня вони з братом пішки перетнули кордон. У юності гарно стріляв, влучно стріляв, і він вибрав снайпера, саму найризикованішу професію, до якої у нього був хист. Саме сьогодні йому виповнилося 51 рік. Я знаю Євгена як батька, тому що він закінчив школу в 1990 році, і він уже привів свого сина, тому я його знаю як батька, на батьківських зборах ми спілкувалися як дуже відповідальну людину. Ініціювала встановлення меморіальної дошки на фасаді школи родина загиблого. Цим займалася мати, це була її ідея, щоб майбутнє покоління пам'ятало, якою ціною дається нам перемога, а вона обов'язково буде. Ми усвідомлюємо повністю ціну цієї війни і серед свого кола ми маємо плани вступити до рядів армії після 18 років або вже після закінчення вищого навчального закладу. Загинув Євген Горін 14 березня 2023-го у селі Георгіївка на Донеччині. У нього залишилась дружина та четверо дітей. Вони запілігнували завдяки своїй програмі, у кожного там планшет, якісь координати ворога і вийшли з укриття для того, щоб їх передати. По ним прилетіли. Ми обов'язково маємо пам'ятати загиблих і живих героїв, які захищають нашу Україну, тому що це подальшому буде передаватись покоління, і це буде будуватися наша майбутня нація, яка, можливо, буде протистояти знову ж російській навалі. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.